На жаль, ми бачимо, що є якісь пробої в роботі ВККС, бо ми там бачимо прізвище одіозних суддів, таких як Кицюк та інші, які не дозволяють нам затвердити цей список, бо ми розуміємо, що це буде плівок українському народу в обличчя, плівок подіям Майдану, тому що такі судді вже довели, що вони не мають права чинити судочинство і не збираються робити це чесно і справедливо. Тому зараз парламент має 3 місяці на прийняття абсолютно політичного рішення, бо через 3 місяці запрацює Конституція і новий закон про судоустрій, якому буде парламент усунений. Але зараз треба заповнити вакансії 100-200 суддів, і рішення буде прийматися абсолютно політично. Ті, по кому є зауваження, будь-які, як і всі інші судді, йдуть на конкурс.